Дорогі наші друзі, ми дуже багато років вже з вами співпрацюємо, і я як почала згадувати, то я і на 10 років вас вітала, на 15 вітала, на 20 вітала, і вже, слава Богу, дожилися, на 25 років вітаю, і ну, я ще бажаю, щоб ще не один юбілей ми разом з вами святкували. Від щирого серця всіх ваших працівників вітаю, ваш телеканал, ви наш найлюбіміший телеканал. Щастя, радості, успіхів, сонця, тепла, дуже активних глядачів, дуже гарних, багатих спонсорів вам, щоб канал завжди розвивався. Всім вам міцного-міцного здоров'я. Всіх, не тільки вам, а всім вашим родинам, всім вашим сім'ям, всім вашим дітям, всім, тому що я як від Червоного Хреста, це мій головний тост. Здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я і ніяких надзвичайних ситуацій.